Від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну французьке місто Канне одне з перших почало допомагати Україні. Ще у березні у Тернопіль з гуманітарною допомогою для переселенців та військових прибув мер Канн Давид Леснар. Через рік війни французький дипломат знову прибув з допомогою для України. Пан Леснар знову в Тернополі, він приніс два великих потужних генератори, один з яких ми передаємо для встановлення містечку для переселенців в Малишевці, це генератор потужністю 80 кВт. Інший ми передаємо для однієї з наших початкових шкіл, для того, щоб діти також мали можливість займатися при будь-яких умовах, навіть при відсутності електроенергії. Також французька делегація зустрілася з міським головою Тернополя. 9 березня минулого року приїхав сюди на початку війни і зараз в час цієї річниці хотів сюди повернутися, щоб показати, що яку ми співпрацю будемо робити надалі. Французькі Канни – це місто, яке не лише допомагає Україні від початку війни, а й активно співпрацює з нашим містом. І це ще один крок до того, аби Україна розвивалася у європейському напрямку.